Друзі, і знову всіх я радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні знову ми на моїй кухні, і я вирішив сьогодні приготувати зелені помідори. Тільки що назбирав, у нас два невеличких відерця. Буду готувати і буду вам це показувати. Рецепт я знайшов на тіктоці. Хочу спробувати. Зелені помідори я робив в тому році трішки не такі, але в цьому році вирішив зробити по-другому, тому що в тому році мені не сподобалося. А зараз будемо пробувати. Значить, що мені для цього буде потрібно? Це наші зелені помідори, морковка, солодкий перець, дві гіркі перчини, часник, базілік. Базілік наш є внизу ось, це я вже сьогодні придбав на ринку, також сельдерей, петрушка, укроп, он наш базілічок такий з цвіточками, хрін, листя вишні і листя смородини. Все, друзі, починаємо, я вам буду все це показувати і буду розказувати. Значить, що спочатку ми робимо? Ми зараз наш, приберу це все, нарізаю я це все невеличкими такими порціями і буду перебивати або на блендері, або на месорубці. Робити таку кашу для заправки наших помідорів. Так, друзі, і починаю я нарізати. Значить, що мені зразу? Я зразу буду нарізати зелені. От такими хвостики будемо викидати. А таке ми будемо нарізати. Кінзу я залишу, базілік я залишу, ми запустимо його вниз у відерце наше. Я вам потім все покажу. Так, друзі, як ви бачите, я вже все понарізав. Все, зараз я буду включати м'ясорубку і буду все перекручувати на м'ясорубку. Друзі, перекрутили ми все це наше, всю зелень, перчик, укроп. Трішки перекрутив я. Перекрутили ми гіркий перець. Так, все в нас готово. Так, друзі, що я роблю далі? Я беру сіль і беру цукор. Столову ложку. Значить, одну столову ложку цукру посипаю і одну столову ложку солі. Відставляю це все поки що. І це все, що ми зробили, я перемішую.
Пахне. Базилік дає свій такий чудовий аромат. Воно все дає гарно. І укропчик, і петрушка. Дуже дбайливо перемішуємо. Друзі, це в нас вже готово. Ми це відставляємо. І що ми далі робимо? Беру я наше відро. Раз. Беру я вже наші помідорчики. Значить, що я на дно нашої каструлі буду ложити? У мене є петрушка. Трішки вкладаю. Небагато. Є в мене хрін. Теж вкладаю. Укроп. Наш базилік. Листя вишні та смородини. Дивіться, яка подушечка в нас вийшла. Так, це все відставляю, друзі. Петрушку поки що. Так, тепер що ми беремо? Такі невеличкі помідори я буду просто розрізати і ложити так. Так, дивіться. Беремо наш помідор і розрізаємо на такі не повністю. На такі 4 частинки. Друзі, і вкладаємо. Гарно так вкладаємо, щоб воно там у нас все просоліло, промаринувалося. Ми це зробили. Дивіться, в нас вийшло повне відро наших помідорів. Це в мене залишились погані, я викину. Значить, що я тепер роблю? Я теж зверху ложу віточку. Одну, другу. Листочки смородини. Я всю положу, базиліка, вона, думаю, не лишня буде. І ці всі листочки сюди. Так, друзі, першу частину нашого такого смачного помідорного салату, можна сказати, ми закінчили, каструльку вимию, все це приберу, і ми з вами знову включимось. Так, і знову привіт. Все, в мене на столі вже порядок. Дивіться, що тепер я роблю. Саме головне тепер, це наш розсол. Значить, я тут налив 5 літрів води. Якщо в мене вона буде лишня, чи ще щось, я вилью, ну, надіюся, що цього буде достатньо для моєї цієї каструлі. Який розсол ми робимо? Значить, на літру води ми додаємо 2 ложки солі, і 4 ложки цукру. Так, як ми вже в приправку одну вкинули, значить, по одній ложці ми вберемо. Я такий, без горочки, без нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Є, сіль ми відставляємо. І 4 ложки на літр води цукру. Значить, як 5 літрів, це 20 ложок. Значить, у нас, по суті, 19, бо ми вже одну використали. Раз, два, 18, 19. Так, оце переберемо. Не потрібно нам. Так, і дуже дбайливо, зараз я візьму більшу ложечку, розмішуємо нашу сіль і цукор. Так, поки в нас розмішується сіль, друзі, я ще сюди вкину перцю душистого сюди, я думаю, воно не завадить. І збір смісь моїх перців. Я думаю, на глаз, бачите. Я думаю, що воно не заводить, друзі. І тепер акуратно це все заливаємо. Так, друзі, хватило на нашу цю кастрюльку нам водички. Все, зараз я на 3 дні, зараз накриваю, знайду груз, придавлю, щоб воно це все трішки його придавило. І 3 дні при кімнатній температурі наші помідори будуть стояти. Так, друзі, бачите, вчорашня наша капусточка, що ми робили, стала в мене сьогодні таким грузом для наших помідорів. Все, залишаю я на 3 дні. Друзі, всім привіт! В нас пройшли 3 дні, і зараз ми будемо наші зелені помідори перекладати в банку. Поїхали! Дивіться, яка краса в нас вийшла. Бачите? Зверху. Запах 3 дня стояв, не те, що в зимньому саду. Бомба. Так, я кришечку нашу цю забираю. Взяв отаке здорове корито. Зараз це все я поскидаю. Базилік дає свій дуже чудовий смак. І зараз будемо наші помідори ложити в баночку. Вони м'які-м'які вже стали. Так, все. Вийшло на 2 баночки і чуть-чуть. Ну, чуть-чуть ми, мабуть, залишимо. Беру наш оцей друшляк. Кастрюльку і зараз процідимо нашу юшечку цю, щоб залити тепер нею наші помідори.
І заливаємо наші помідорчики. Так, друзі, дивіться, вийшло в мене з моїх помідорів, каструлька в мене десь на 10 літрів, трішки може менше, на 9, на 8, не пам'ятаю. Вийшло такі в мене дві гарні баночки. Все, зараз ми закриваємо це все капроновою кришечкою і спускаємо наш погріб холодний. І десь уже перед Новим роком будемо пробувати.